Масована ракетна атака рашистів на мирні українські міста. Захід надає нову зброю та засоби для захисту. Наслідки ракетних ударів ворога для енергетики країни та чого чекати українцям від нинішнього опалювального сезону. Про це та інше в інформаційно-аналітичній програмі «Насправді». Я її ведучий Анатолій Сірик. Рашистська наволоч вдарила цими днями ракетами по центру Києва та ще по 11 регіонах України. Ось кадри їхнього геройства. Можливо, їхньою ціллю були символи української державності. Пам'ятник Михайлу Грушевському чи будівля Центральної Ради. Або ж пам'ятник нашому пророку Тарасу Шевченку. А може, центрами прийняття рішень ворог вважає будівлі 3 університетів, 2 бібліотек, кількох музеїв, 2 лікарні, квітник та дитячий майданчик. Їхня нікчемна сутність і держава заслуговують на презирство і занепад, а їхню орду знищить наше воїнство. У цьому з нами солідарна західна коаліція. Одразу після мерзенної атаки рашистів на мирні міста України зібрався черговий Рамштайн і міністри оборони країн-членів НАТО, щоб допомогти українцям у боротьбі проти східного варвара. У нас на зв'язку власний кореспондент Укрінформу в Брюсселі Дмитро Шкурко. На зустрічі міністрів країн НАТО і особливо контактної групи по Україні у форматі Рамштайну покладали особливі надії. Особливо з погляду на масовані обстріли української території Російською Федерацією, мирних міст та цивільної інфраструктури. До чого в підсумку вдалося домовитися із партнерами нашому міністру оборони Резнікову? Ну, власне кажучи, тут діалог був двостороннім, тому що міністр Резніков, скажімо, викладав перед нашими союзниками майбутніми потреби України, які потребують Україна в вимірі протиповітряної оборони. Але в такому ж вигляді відбувся діалог з країнами НАТО і в тому числі країнами-партнерами. Більше 50 країн зібралося на цю конференцію. І, власне кажучи, як після цього заявив міністр оборони Сполучених Штатів Остін, ця конференція була небувалою по кількості пропозицій, які надходили саме від цих країн. І в цьому є певне пояснення, тому що ця конференція відбулася на тлі певного емоційного фону, який був створений саме тими невибірковими, абсолютно варварськими обстрілами, які здійснила напередодні Російська Федерація проти цивільного населення, проти мирних міст і проти критично важливої інфраструктури України. Тут поки що ніхто не говорить про визначення геноциду, але десь ця думка, вона вітає в повітрі. Саме тому головний акцент був зроблений саме на засоби протиповітряної оборони. Висувалися дуже багато пропозицій, починаючи від того, що країни-партнери будуть постачати Україні боєприпаси для вже існуючих систем пострадянського зразка, для того, які, до речі, Україна доволі ефективно використовує для того, щоб закривати своє небо. І закінчуючи тим, що такі країни, як, наприклад, Сполучені Штати, як Німеччина, будуть постачати Україні новітні системи протиповітряної оборони, причому різних рівнів, які дозволять створити трирівневий захист для ключових об'єктів України. Як сказав генерал Мілі, це начальник об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Зрозуміло, що 100% гарантії важко очікувати від таких систем щодо захисту об'єктів, але якісь окремі, скажімо, найбільш важливі об'єкти вони можуть прикрити. Зрозуміло, що поки що йдеться про те, що таких систем має бути більше, тому що Україна – це велика країна і велика кількість таких життєво важливих об'єктів потребує захисту. В цілому, як той же міністр Резніков зазначив, поки що є дуже обнадійливі результати розгляду цього питання.
І, власне кажучи, як він зазначив, ми можемо чекати на якісь конкретні результати щодо підвищення, фізичного підвищення захисту нашого неба вже протягом наступних 2 тижнів. А це, погодьтеся, доволі, скажімо так, не обіцянка, але доволі така амбітна мета. І якщо говорити, знову ж таки, про ці самі обстріли цивільної інфраструктури, навмисне вбивство фактично цивільного населення, всі ці речі вони виводять війну на абсолютно новий рівень ескалації. Що з цього приводу говорять у Брюсселі, зокрема у штаб-квартирі НАТО? Ну, дивіться, тут можна сказати, що існує... Ну, принаймні, 2 точки зору. Одна з них є офіційною, а одна така, знаєте, суто людська. Так от, з офіційної точки зору, союзники по НАТО, все ж таки, це зараз 30 країн, абсолютно різних демократичних країн, в суспільстві кожного із яких є свої якісь інтереси. Невдовзі їх стане, до речі, 32. Ми привітаємо Швецію і Фінляндію у цьому альянсі. Але суть не в цьому. Суть в тому, що всі ці країни мають відпрацювати певну єдину позицію стосовно тих варварських обстрілів, які здійснює Російська Федерація проти України. Власне кажучи, генеральний секретар НАТО сьогодні знову підтвердив, відповідаючи, до речі, на моє питання, що... скажімо, НАТО зараз не є стороною конфлікту, і поки що зарано говорити, що на будь-який напад, скажімо, Російської Федерації на Україну може привести в дію так звану статтю 5 Вашингтонського договору. Ну, це зрозуміло, тому що Україна не є членом альянсу, але при цьому НАТО і союзники по НАТО наголошують на тому, що вони будуть продовжувати надавати Україні допомогу так довго, як це необхідно. Неформальна сторона справи полягає у тому, що всі, абсолютно всі, дуже сильно співчувають Україні, і саме у зв'язку з тим, що Росія веде себе абсолютно, точніше навіть не Росія, напевно, сказати вірно буде кремлівське керівництво веде себе абсолютно безумно і безрозсудливо і по-варварськи. І саме це викликає дуже жорстку реакцію з боку наших партнерів. Як сказав сам Резніков сьогодні під час спілкування з українською пресою, за підсумками цього Рамштайна і участі у міністерській зустрічі, всі, буквально всі, міністри, які були і начальники штабів, які були присутні на цій зустрічі, вони підкреслювали, що да, ми готові допомогти Україні, ми вами пишаємо, що ви захищаєте, скажімо, не лише себе, ви захищаєте і наш світовий, нашу демократію і світовий устрій, який оснований на правилах. І, власне кажучи, в цьому є дуже велика істина. Тому що тут люди розуміють саме, що зараз відбувається в Україні. І, як зазвичай буває, своїми ударами по Україні, по цивільним містам, по критичній інфраструктурі, Росія досягла прямо протилежних результатів. Замість того, щоб, скажімо так, налякати українців або, скажімо, відвернути наших партнерів від продовження допомоги для України, Росія своїми діями навпаки підвищила, по-перше, лють українську проти загарбників і солідарність серед наших союзників і партнерів у підтримці України. Я думаю, що це довгострокова тенденція, і жодні удари, і жодні провокації Російської Федерації не змінять такого ставлення до цього конфлікту. До речі, сьогодні була дуже цікава заява з боку, не з боку НАТО, а з боку високого представника Євросоюзу Бореля, який, відкриваючи дипломатичну академію в Брюгге, академію Євросоюзу, заявив таке буквально, що да, дійсно, зараз Путін заявляє про те, що він не блефує там, наприклад, з своїми ядерними погрозами. Але, каже, він має усвідомлювати, що Захід, який обіцяє жорстку відповідь на подібного роду дії, він також не блефує. І каже, що це може означати, що не ядерними засобами, але
російська армія в такому випадку буде миттєво інгальована партнерами і силами Заходу. Ну так, десь. І от ви вже згадали про ядерні погрози Росії. Вона не припиняє цього робити, лунають все нові і нові погрози використання ядерної зброї. І у зв'язку з цим, наскільки адекватною є реакція Альянсу на ці погрози? Ну дивіться, система ядерного стримування взагалі, вона існує в країнах НАТО ще з часів Радянського Союзу. Власне кажучи, колись НАТО, воно і створювалося для того, щоб захищати союзників проти такого роду загроз. Наступного тижня треба сказати, що НАТО буде проводити якраз навчання стосовно ядерного стримування. Сьогодні керівник Альянсу Єнс Столтенберг зауважив, що ці навчання жодним чином не пов'язані з поточною ситуацією, типу вони є рутинними. Але ми можемо так розуміти, що, ну, напевно, вони будуть розглядати поточну ситуацію, яка складається внаслідок ядерної риторики Кремля. Сьогодні вдалося запитати, скажімо так, того ж генерального секретаря, що вони будуть робити у випадку, якщо, скажімо, Росія чи російські лідери будуть продовжувати свої погрози і виконують, принаймні, в тій частині, що стосується, наприклад, завдання ядерного удару по мостах в Україні. Я запитав, що буде в такому, як буде реагувати НАТО, тому що в цьому випадку буде забруднення масове не лише, скажімо, землі, але й води, і це відіб'ється не лише на Україні, але й на самій Росії, і також на, можливо, на сусідніх країнах, які є членами НАТО. Чи буде в цьому випадку активована 5-та стаття Вашингтонського договору? Він знову наголосив, що ні, тому що ми будемо надавати і надаємо і надавали Україні всебічну допомогу, але НАТО не є стороною цього конфлікту і робить все, щоб запобігти ескалації. Власне кажучи, це дуже стала така позиція, і нам дорікати за неї НАТО не має жодного сенсу, тому що вони зараз думають про те, як дійсно запобігти глобальному конфлікту, який може зруйнувати не лише Європу, а весь світ. І в цьому сенсі от така поміркована і така стримана позиція, вона є абсолютно виправданою. Водночас той же Столтенберг каже, що ми неодноразово попереджали Російську Федерацію, що, по-перше, ця війна ядерна, якщо вона буде відбудеться, вона не може бути виграна ніким. І, по-друге, ця війна ніколи не має розпочатися. І це вже неодноразово повторював той же генеральний секретар НАТО, що якщо Росія наважиться на будь-який ядерний удар по об'єктах в Україні, я не кажу удари, тому що поки що йдеться про одне разове застосування, як наголосив генеральний секретар, навіть малої якоїсь зброї, там тактичної чи будь-якої іншої, це потягне за собою дуже далекосяжні наслідки, дуже важкі, скажімо, наслідки для самої Російської Федерації. Тому що це, як він каже, докорінно змінить саму природу цього конфлікту. Що він має на увазі під цим, я не можу сказати. Є певні оцінки на рівні експертів, що, скажімо, війська НАТО в такому випадку можуть просто знищити певні російські сили, які знаходяться зараз на території України. І що цікаво, що Росія знає, що в НАТО є абсолютно всі спроможності, щоб зробити це миттєво і, ну, скажімо, без застосування якихось радикальних засобів типу ядерної зброї. Просто звичайними засобами, які є в їхньому розпорядженні і завдяки технологічній перевазі над військами
Російської Федерації. Саме тому він каже, що президент Путін з маленької літери, підкреслю, президент і Путін також, він знає абсолютно про ці речі, і його неодноразово попереджували про це. Ну і на цьому поки що НАТО і стоїть. А те, що вони зараз удосконалюють свою систему ядерного стримування, включаючи підвищення його, а як вони кажуть, безпечності, захисту та ефективності, це дуже про багато речей говорить. Тому що, ну, при тому, що вони готові відповідати неядерними засобами, я думаю, що вони у випадку вже подальшої ескалації готові розглядати будь-які інші сценарії. Але це вже, знаєте, виходить на рівень певної фантастики, тому що, ну, як чорна діра, наприклад, є горизонт, за який поки що ніхто не заглядав. І так і у цьому випадку людство ніколи ще не наближалося настільки близько до ядерної катастрофи, ніхто не заглядав за той горизонт ядерної війни, який жахливий відкривається перед людством. Після ракетних ударів рашистів по мирних містах України парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, якою російський режим визнано терористичним. А Генеральна асамблея ООН своєю резолюцією засудила російські псевдореферендуми на окупованих територіях України. Всі ці зусилля міжнародної спільноти мають неабияке практичне значення для України, переконаний колишній міністр закордонних справ України Володимир Огриско. Ми знаємо, що міжнародна спільнота ухвалила низку рішень щодо посилення обороноздатності України. Зокрема, в межах зустрічі у форматі «Рамштайн» та окремого спілкування міністрів оборони країн-членів НАТО. Якою є практична складова цих рішень та чого варто очікувати Україні? Правильне запитання. Про що, власне, йдеться? Йдеться про те, що ну, про що ми говорили з першого дня російської широкомасштабної агресії, про те, що треба закривати українське небо. Нам казали, що ми не можемо, це буде ескалювати ситуацію, ви не навчені і таке інше, і таке інше. Ну, слава Богу, через 7 місяців нарешті зрозуміли, що ми можемо, ми навчені, і це не буде ескалювати ситуацію, тому що її вже далі ескалювати нема куди. Тому нарешті, мені здається, прийнято єдино правильне рішення про те, що все-таки треба давати побільше необхідної і потрібної станом на сьогодні нам зброї. І це рішення означатиме, що зараз країни НАТО почнуть реально пошук всіх необхідних можливостей для того, щоб найближчим часом цю проблему можна було, ну, якщо не закрити, бо військові спеціалісти кажуть, що 100% закриття неба – це нереалістично, але хоча б підняти до такого рівня захисту, коли це буде, ну, відчутно допомагати Україні. Ну, військові, з якими я спілкуюся, говорять про те, що якщо 60-70, ну, 80 – це взагалі, як кажуть, вищий пілотаж, небо буде закрито, то це означатиме, що ми зможемо все ж таки, як кажуть, передихнути. І завдяки героїзму наших Збройних сил, навіть те, що ми маємо сьогодні, хоча, як каже міністр Резніков, це 10% від потреб, то й то оці масовані атаки, вони, бачите, не дають тих очікуваних результатів, на які розраховує Кремль. Так що думаю, що рішення Рамштайну для нас будуть надзвичайно важливими. Тепер за ними треба просто дуже швидка практична реакція. І також ми знаємо, що цими днями парламентська асамблея Ради Європи, якщо конкретно, то буквально сьогодні, вона ухвалила резолюцію, якою визнає російський режим терористичним. Якими будуть наслідки такого рішення для України і безпосередньо для самої країни-терориста? Ви знаєте, мені здається, що це рішення важко переоцінити, тому що, ну, фактично вперше відносно Росії ціла міжнародна організація вжила слово
терористичний режим. Тобто це означає, що всі члени Ради Європи чітко і ясно і голосно на весь світ заявили, що ми маємо справу з тероризмом. Це надзвичайно важливий момент, тому що, знаєте, міжнародна спільнота, вона така доволі специфічна. І поки десь в одному документі не з'явиться якийсь певний термін чи певне визначення, інші трошечки побоюються його використовувати, ну, знаєте, наражаючись на звинувачення в тому, що ви надто радикальні, ви надто женете, так би мовити, картину вперед, треба ще вивчити, треба ще порозмірковувати. А тут, коли є вже одна структура, яка це все зробила, то інший легко посилатися на відповідну резолюцію і, так би мовити, розвивати і поглиблювати цю тему. Тому я думаю, що теперішнє рішення є справді критично важливим. Воно повпливає і на позиції країн, членів Ради Європи, тому що їхні представники, фактично, ну, представники парламентів, чітко і ясно сформулювали свою позицію. Якщо парламенти говорять, що це тероризм, то урядам цих країн значно складніше робити вигляд, що вони нічого не чують, нічого не знають. І ці самі парламентарі будуть тиснути на власні уряди, посилаючись вже на цю свою резолюцію. Тому думаю, що це дуже важливий, навіть не камінчик, а камінь, який нарешті всю цю поки що таку стриману позицію Заходу в цьому плані все-таки зрушить з місця. Дуже важливим буде те, чи відгукнуться належним чином, ну, відгукнуться фігурально висловлюючись, на все це, що відбувається, американські парламентарі. І якщо все ж таки ініціатива, яка зараз на розгляді в Конгресі США, буде підтримана, то я думаю, що після цього визнання Росії країною-терористом на національному рівні піде значно швидше вперед. А там далі ми виходимо і на Генеральну асамблею ООН. Чому не можна собі уявити, що буде відновлено роботу надзвичайної сесії Генасамблеї, на якій розглядаються питання по Україні, і там така ж сама резолюція не буде прийнята. І от, продовжуючи цю тему, Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію із засудженням незаконних псевдореферендумів, які Росія провела на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. На ваш погляд, наскільки важливим є оця резолюція, саме оце рішення? Знову таки, пане Анатолію, само по собі це рішення є надзвичайно важливим, тому що, по-перше, ми хоч і на два голоси, але отримали більше, ніж було в березні, і це означає, що певний поступ є. Але, ви знаєте, ну і само собою зрозуміло, що світова цивілізація відкидає оцю брутальну спробу Росії змінити кордони так, як їм хочеться. Але, ви знаєте, крім цього, ну, власне, прямого такого результату, на який ми всі розраховували і який ми отримали, рішення по цій резолюції підтверджує, що в Організації Об'єднаних Націй на Генеральній Асамблеї є значно більше, ніж дві третини голосів, необхідних для прийняття інших важливих рішень. А тут йдеться про цілу низку можливих кроків, які, на мою думку, ну просто вже висять в повітрі. І одне з них, і ключове з них, мені здається, полягає в тому, що можна переходити до питання про те, чи Російська Федерація законним чином присутня в Організації Об'єднаних Націй. Це те, про що ми говоримо вже не один місяць, але для того, щоб перевести цю розмову у якісь практичні результати, потрібно саме дві третини голосів. 143 – це більше двох третин з деяким запасом. Тому я думаю, що нашій дипломатії зараз треба дуже активно починати працювати на цьому напрямку. І якщо
оці країни, про які ми зараз говоримо, чітко і ясно зрозуміють, що загроза не лише в тому, що Росія провела ці псевдореферендуми, а в тому, що вона фактично узурпувала право на місце не тільки в ООН, а й в Раді безпеки ООН, то я думаю, тут ми маємо хороші підстави для поступового, але все ж таки оптимізму. Тобто можемо говорити про виключення РФ із Радбезу ООН чи і взагалі зі складу ООН? Я думаю, треба ставити питання про те, що Росія незаконно знаходиться серед членів ООН. Тоді автоматично це вирішує і питання її незаконного представництва в Радбезі ООН. Тому що якщо ти незаконно є членом організації, ти не можеш законно бути членом її одного з її органів. Ситуація по виключенню з Радбезу значно складніша. Процедура, яка прописана в статуті ООН, передбачає дуже складну механіку вирішення цього питання. А от якщо країни-члени скажуть, що ми не визнаємо, що Росія є законним членом нашої організації, ну тоді автоматично знімається і питання про її участь у Радбезі ООН. Цілями ракетних ударів ворога 10-11 жовтня насамперед були об'єкти критичної інфраструктури, електромережі та теплоцентралі. Як повідомила влада, було вражено третину всіх енергетичних потужностей. Про наслідки ракетних ударів ворога для енергетики країни та чого чекати українцям від нинішнього опалювального сезону розмовляємо з нашою економічною оглядачкою Вікторією Наконечною. Розкажи, будь ласка, які втрати української енергетики після ракетних ударів 10-11 жовтня? Ну, найперше, це у нас було уражено понад 20 об'єктів енергетики. І це об'єкти абсолютно різних ланцюжків постачання електроенергії для споживачів. Тобто ми мали удари по Ладижинській ТЕС, це виробники електроенергії, ми мали удари по теплоелектроцентралях, це також виробники, і ми мали удари по підстанціях «Укренерго», це вже ланцюжок передачі електроенергії до кінцевого споживача. Загалом, за оцінкою Міністерства енергетики, це 30% енергосистеми України. У нас через ці удари залишилося без електропостачання близько 4000 населених пунктів. Але тут що я хочу відмітити, що уже до вечора 11 жовтня 3,8 тисячі із них вже мали знову енергопостачання. Там, можливо, не всі були заживлені на основну лінію, можливо, десь резервні застосовувалися, як у Тернополі, учора було буквально повідомлення. Але люди були вже зі світлом. Єдине, що «Укренерго» довелося застосовувати графіки аварійних відключень у Києві, Київській області, на Житомирщині, Чернігівщині, Черкащині. І ці графіки ми бачили усі, хтось і був без світла. Якщо говорити про ці графіки аварійних відключень, вони були введені от в низці областей, але чи можна було уникнути цих відключень і наскільки реально це впливає на споживача? Загалом уникнути можна було, я би навіть точніше сказала, мінімізувати ці відключення. Але для цього потрібні свідомі дії самих українців. Тобто ми бачили заклики і уряду, і «Укренерго» зменшити споживання тоді, коли ми зазвичай споживаємо найбільше. Це 17-23 години ввечері і 8-11 години вранці. Не включати в систему відразу по кілька потужних приладів. Взагалі там відкласти прання на ніч. На щастя, сучасні практики це дозволяють зробити. І так багато зробили «Укренерго» і «Міненерго», прийнявши, я думаю, це для них було не найлегше рішення, призупинити експорт електроенергії до Європи. Цим ми вже допомогли собі, залишивши енергію в
всередині країни. Але, як ми бачимо, все-таки по Києву, по області, на Черкащині ці графіки застосовувалися, довелося застосовувати, тому що 11 жовтня люди трішки, можливо, і розслабилися, і споживання електроенергії збільшилося. У соцмережах в той же час, практично одночасно з цими аварійними відключеннями, почали ширитися повідомлення про те, що після 23-ї години потрібно вимкнути з розеток усі електроприлади, нібито через те, що ці прилади можуть згоріти. Що це за повідомлення і чи несуть вони загрозу? Повернемося в лютий цього року. Тоді в соцмережах ширилися повідомлення повимикати все із розеток, тому що буде нібито перепідключення на європейську енергосистему, також усе погорить. Оте, що ми бачимо у жовтні цього року, це реінкарнація фейку від лютого, просто трішки на новий лад. Мене дуже так повеселила фраза перепідключення на українську енергосистему, тому що логічне запитання, а на якій ми були до цього? Ну, звісно, на українській. В чому небезпека таких повідомлень? Вони, на жаль, накладаються на абсолютно реальні заклики економити електроенергію, не будучи таким закликом. Чому не будучи таким закликом? Тому що 23.30, взагалі час від 23-ї ночі до 7-ї ранку наступного дня, це якраз період мінімального споживання електроенергії. Нас закликають економити тоді, коли ми споживаємо найбільше, коли ми приходимо з роботи додому і починаємо вмикати мікрохвильовки, пралки, кондиціонери на обігрів і так далі. Нас просять саме в цей період економити. Будь ласка, знову ж та повторю, там відкладіть прання на ніч, ну не погрійтеся трохи тим кондиціонером. А тут заклик якраз зменшити споживання тоді, коли воно і так мінімальне, повиключати все. Це надасть на енергосистему додаткове навантаження, тому що низьке споживання може бути таким же самим поганим, як і за велике споживання. Це специфіка роботи енергосистеми. З цим нічого не зробиш. Якщо ми всі вимикаємо прилади о 23.30, в енергосистемі виникає просто дикий профіцит електроенергії, ще до того профіциту, який так постійно там є. В результаті, дійсно, от хто не дослухався і не вимкнув прилади, вони дійсно можуть погоріти. І плюс є така всесильна людина в енергетиці, називається диспетчер «Укренерго». Він просто в цей період буде сходити з розуму, намагаючись збалансувати енергосистему, щось зробити із тим профіцитом, кудись його подіти. А в нас ще є, я нагадую, закритий експорт електроенергії, він навіть не зможе скинути її за кордон, дати команду. Ось така ситуація. Енергосистема ляже. Відповідно, можемо дати пораду нашим глядачам, прислухайтесь і перевіряйте. До офіційних джерел. Це Міненерго, це, можливо, хтось слідкує НКРІКП. Це «Укренерго». Я дуже б радила підписатися на сторінки «Обленерго». Тих, в кого, які по регіону є. Слідкуйте за цими сторінками, це зараз буде дуже важливо. Ну і, звісно, військові адміністрації і органи місцевого самоврядування. Ну, якщо говорити в цілому, враховуючи останній тиждень, чого нам варто очікувати від опалювального сезону, який нас чекає попереду? На щастя, тут і уряд говорить, що цей опалювальний сезон буде тяжким. І з мого досвіду він буде тяжким навіть на фоні того, що решта опалювальних сезонів у нас не були ніколи легкими. Тобто ми можемо очікувати чергових масованих ракетних ударів по ТЕС, по ТЕЦ, по підстанціях, по всіх ланцюжках енергопостачання. Тобто приблизно така сама картина, яку ми спостерігали 10 жовтня, тільки, наприклад, 10 грудня. І так буде доти, доки в Росії є ці ще ракети, доки в нас не вибудована надійна система ППО. Тому що так, наша
протиповітряна оборона 10 жовтня показала чудеса, але все одно ракети частина значно долетіла. Тобто потрібно запасатися теплим одягом. Якщо ви вже налаштувалися влаштовувати буржуйки, дуже прошу це робити з дотриманням правил безпеки. Вона повинна стояти на якійсь негорючій основі, повинен бути вивід газів із приміщення, щоб це не накопичилося, щоб люди не вчаділи. Де можна генератори, в кого є фінансова можливість? Зимові спальники також підійдуть. Є поради туристичні палатки ставити. Тобто ми морально повинні бути і матеріально готові до того, що в нас в якийсь час може не бути світла, може не бути опалення. І може не бути, до речі, води, тому що немає електропостачання, немає і води, насоси працюють на електриці. Ну і враховуючи, що вчора з'явилася інформація про те, що температура у квартирах мінімально має бути вже 16 градусів, то ці рекомендації варто все ж виконати. Ну, я можу сказати, що по деяких будинках вона і так взимку 16 градусів, але це вже питання енергоефективності, а не, власне, теплопостачання навіть. Наприкінці минулого тижня сталася несподівана заміна у владній вертикалі. Звільнили голову Національного банку. Кирила Шевченка, вихідця із державного Укргазбанку, замінив також вихідець із державного Ощадбанку Андрій Пишний. У день відставки Шевченка НАБУ та САП повідомили про викриття протиправної діяльності в Укргазбанку, яка призвела до збитків на понад 206 мільйонів гривень. Про підозру повідомлено 5 фігурантам, серед яких і Кирило Шевченко. Що стоїть за такою заміною однієї з ключових фігур на владному Олімпі та які виклики постають перед новим головою НБУ? Про це розмовляємо з нашою економічною оглядачкою Оксаною Поліщук. Розкажіть, в чому можуть бути причини такої кадрової зміни? Адже на перший погляд нічого не віщувало нічого подібного. Якби нам сказали ще там пару тижнів тому, що у нас зміниться голова Національного банку, то ще й на тлі таких антикорупційних звинувачень, то, звісно, ми б не повірили. Але в певних вузьких колах, скажімо так, в експертних колах, вже були певні побоювання чи очікування про те, що це може статися рано чи пізно. В зв'язку з тим, що чутки про оборудки в Укргазбанку під час, тоді, коли його очолював Кирило Шевченко, вже були відомі і доносилися до нас з тих часів, коли його ще призначали. І саме це трохи напружувало наших партнерів та й суспільство той час, коли відбувалося те призначення в 2020 році. Потім, коли Шевченка вже призначили головою Нацбанку, там відбулися певні кадрові демарші, були скандали. Ми пам'ятаємо, що звільнялися голови департаментів, директори департаментів, навіть цілі департаменти, члени правління йшли. І тому, скажімо так, репутаційні плями у пана Шевченка були присутні. Певно, він обіцяв президенту про те, що має якісь зв'язки з МВФ, може домовлятися безпосередньо із нашими партнерами. І це все-таки вплинуло на те, що його призначили. Наші партнери довго приглядалися до пана Шевченка, тому що його підпис є одним із 4 основних на меморандумі з МВФ. Це дуже відповідальний підпис, без нього ніяк. Але завадила, скажімо, планам завадила війна, і справедливо відмітити про те, що під час війни команда Шевченка все-таки справилася з викликами і справилася, утримала банківську систему в стабільному стані. Хоча вона, ця ж команда, спровокувала іншу проблему. По суті, у нас зараз є війна, холодна війна з Мінфіном, Нацбанку з Мінфіном. Через що? Через неузгоджену монетарну політику Національного банку, через його різке підняття облікової ставки. Мінфін не зміг через це широко залучати кошти на внутрішньому ринку, і відповідно для нього росли боргові зобов'язання, то, можливо, оця відгуки цієї війни, вони послужили зараз причиною звільнення пана Шевченка.
Давайте поговоримо тепер детальніше про виклики, які будуть перед наступним тепер вже очільником Нацбанку. Ну, якщо коротко, для пана Пишного стоїть, на мій погляд, три завдання, три виклики. По-перше, це зменшення оцієї холодної війни з Міністерством фінансів. Припинення її, більш узгоджена монетарна і валютна політика, тому що особливо в питаннях курсоутворення, тому що зараз уже багато хто чекає від Національного банку повернення до ринкового вільного курсоутворення. Далі друге завдання – це дуже вчасно вносити регуляторні зміни в залежності від ситуації на ринку, від стану банківської системи, щоб це було продовжувалася така політика стабільності. І третє завдання – це, звісно, налаштування взаємодії з міжнародними партнерами, з МВФом безпосередньо. Оце три головні завдання, які будуть стояти перед Пишним, і я сподіваюся, він зможе їх забезпечити. Українцям дали Нобеля. Путін не помер на свій день народження, а кримський міст упав, проте міст Кличка вистояв. Як соцмережі прожили цей бурхливий тиждень, розповідає наша експертка Оля Лісовська. Нобелівську премію миру 2022 року вручили номінантам з Білорусі, України та Росії. Ми щиро вітаємо українську організацію «Центр громадянських свобод» із отриманням премії. Але поговоримо, що не так із цьогорічним вибором лауреатів Нобелівським комітетом. Цілком закономірно, що скандальне рішення вручити нагороду представникам двох країн, які ведуть проти України війну, обурило українців. По-перше, знову тулити нас докупи із росіянами та білорусами грає на руку російському міфу про три братні народи, який є основою нинішньої війни проти України. По-друге, росіяни отримують Нобелівську премію миру вже другий рік поспіль. Найбільш мирне плем'я на планеті. Але ж ні. За такою логікою, давайте ще Третьому Рейху дамо Нобелівську премію миру. Українці в соцмережах яскраво привітали Путіна із його останнім днем народження. Здохни! Бажаю померти в муках і найскоріше. Час тобі піти на концерт до Кобзона, щоб ти здох, собака. Ось такі побажання отримав російський диктатор від українців на свій ювілей. Та подарунок із вогником президент країни-терориста розгорнув на наступний ранок. На кримський міст завітало бавовнятко. Так, хто рано встає, тому Бог дає фотографії роздовбаного кримського мосту. Оскільки кримський міст трішки втомився, не гріх і відсвяткувати. Із нагоди всеукраїнського свята Укрпошта одразу заявила про випуск марки. Адже відомо, що українці з будь-якого приводу можуть зробити мем, мерч, марку, срач та збір коштів на ЗСУ. І саме збором грошей на помсту відреагували українці на найбільший обстріл України після 24 лютого. І помста буде, адже російські орки розлютили українців на 352 мільйони гривень. Саме стільки лише за добу наш народ зібрав на дрони камікадзе, які допоможуть ЗСУ у боротьбі з ворогом. Вони думали, що нас лякають? Дзузьки. Вони нас ще більше розлютять та об'єднають. Ми будемо співати. Ми будемо жартувати. Ми відбудуємо все, що знищили росіяни. І навіть у темряві ми один народ, який бореться проти зла. Росіяни можуть поцілити у міст Кличка, дитячі майданчики, музеї, університети, школи, але вони усі зроблені з Азовсталі. Ми усі зроблені з Азовсталі. Ми вистоїмо. Слава Україні! Як там справи в українських клубів у Єврокубках? Коли стартує баскетбольна суперліга в Україні? І чому збірна України з дзюдо привезла з чемпіонату світу лише одну медаль?
розкаже далі наша спортивна оглядачка Діана Кондратюк. Спорт цього тижня вразив нас своєю непередбаченістю, але давайте про все по порядку. Вітаю вас! Перш за все, варто згадати за баскетбол. Нарешті стало відомо, коли ж стартує баскетбольна Суперліга України. Офіційно 22 жовтня 8 колективів розпочнуть свій шлях у боротьбі за звання найкращого в українській баскетбольній суперлізі. І до футбольних новин. Донецький «Шахтар» зіграв у нічию із «Реалом» 1-1 у четвертому турі групового етапу Ліги чемпіонів. Матч відбувався у Варшаві на стадіоні Війська Польського. Перед матчем вболівальники організували фантастичний перформанс, зробивши два прапори України та Польщі на трибунах. Сам матч видався теж на славу, Зубков вивів гринків уперед, а Рюдігер зрівняв рахунок лише на 95-й хвилині. Нічия опустила «Шахтар» на третю сходинку, Лейпциг у паралельному матчі здолав «Селтік» 2-0 і піднявся на друге місце групи F. Очолює ж квартет «Реал», маючи 100% показник після 4 матчів. У Лізі Європи «Динамо» знову поступилося «Рену» 0-1 і завершило боротьбу за вихід із групи, не набравши жодного пункту за 4 гри. Тож тепер кияни можуть поборотися хіба що за третє місце та виступи у Лізі конференцій. У «Рена» і «Фенербахче» по 10 очок у квартеті «Б». Тим часом боротьба «Дніпра-1» у лізі конференції триває. Дніпряни у четвертому турі вирвали перемогу у «Вадуца» 2-1 і закріпились на другому місці. Голи Амаша і Довбика дозволили підопічним Кучера набрати 7 залікових пунктів. Лідером залишається Азе Алдмар, у найближчого переслідувача дніпрян – Аполлона 4 пункти. І поки футболісти розбирались на футбольних полях, дзюдоїсти мірялись силами на татамі. У Ташкенті завершився чемпіонат світу із дзюдо, збірна України змогла вибороти лише одну бронзову нагороду. Здобула її дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко. Про те, чому збірна видала настільки тьмяний результат і, власне, що трапилось із Дар'єю Білодід, ми поговоримо із головним тренером збірної України Віталієм Дубровою. Пане Віталію, вітаю вас. Власне, збірна України завершила свої виступи на чемпіонаті світу, як і в минулі 2 роки, маємо одну медаль. Це, власне, той результат, на який ви розраховували? Доброго дня. Насправді, в Ташкенті завершився чемпіонат світу. В цілому виступ нашої команди цінно задовільно. Нам вдалося здобути одну нагороду та 3 спортсмени посіли 7 місця. Ми потрапили до чинних 8. Також наша команда посіла 7 місце в командному турнірі. Да, насправді ми трошки, можливо, покращили результат Олімпіади, де у нас було 1-3, 1-5, 1-7, а всі 1-7 місця. Зараз у нас 4 спортсмени в вісімках кращих, але конкуренція дуже висока. Практично в кожній ваговій категорії на нагороди претендувало 15-20 спортсменів, багато було сенсацій. Тобто вважаю, що ми рухаємося на вірному шляху. Вже триває відбір на Олімпійські ігри в Парижі. Вдалося нам набрати залікові бали. Це в першу чергу нашим лідерам Богдану Ядові, Дар'ї Білодід. Звісно, хотілося б, щоб вони отримали нагороди, але це спорт, працюємо. І я думаю, що наша команда знаходиться на вірному шляху. Бронза Єлизавети Литвиненко – це сенсація цього чемпіонату? Виступ Єлизавети Литвиненко насправді це сенсація, тому що дівчині було лише 18 років. Це був перший чемпіонат світу дорослий, і зразу ж вона здобула бронзову нагороду, тим більше в поєдинку за бронзу перемогла чинну олімпійську чемпіонку Шорі Хамаду з Японії. Але для нас це не стало сюрпризом, тому що тренерський штаб бачив досить високий потенціал. І ще напередодні чемпіонату світу я казав, що якщо буде вдалий жереб і психологічно вона підійде до старту в хороших кондиціях, то спроможна буде боротися за нагороду. Насправді так все сталося, що був з самого початку був такий досить хороший кураж. Вдалося в попередніх суточках перемогти призерку чемпіонату світу Буку з Косово. І за бронзу ще також проживши ефектним кидком, була переможена чинна олімпійська чемпіонка Хамада з Японії. Думаю, що багатьох хвилює виступ нашої Дар'ї Білодід. Ми усі звикли бачити її чемпіонкою. Зараз вона виступає у новій ваговій категорії. Цей результат поки що це закономірність. Виступ Дар'ї Білодід хоче заспокоїти шанувальників дзюдо. Даша на вірному шляху. Це було лише її третє змагання в новій ваговій категорії. Вона, в принципі, лише півроку тренується в такому вже в хорошому режимі. Зараз вона перебуває у Валенції разом зі своєю мамою, тренером Світланою Кузнєцовою. І, скажімо так,
Якщо порівняти її виступ на чемпіонаті Європи в Софії, який був на початку травня, і зараз, то ми бачимо, скажімо так, шалений прогрес. Даша також у другому колі перемогла срібну призерку Олімпіади Сізіпі з Франції, і в обидвох сутичках, яких вона програла, також це були досить рівні сутички, і втішна сутичка з монголкою, є питання до суддівства, тобто там така була дія, яку, як на мій погляд, ну, не потрібно було оцінювати, не давати заліковий бал монголки, які стали вирішальними. Даша працює, тренується, налаштована показувати найвищі результати. І зараз, я скажу, ситуацію оцінюю позитивно, тому що їй не потрібно зганяти вагу. Вона, скажімо так, підіймається вверх, але це не дуже такі широкі кроки, а з маленькими крочками вперед. І сподіваюся, що до Олімпіади вона підійде в оптимальні. Що далі для нашої команди? До яких змагань будете готуватись? Змагальний сезон для нашої збірної не закінчено. Вже 21-23 жовтня буде в Абу-Дабі відбуватися турнір серії Grand Slam, який також є рейтинговим, на якому не набираємо рейтингові бали на Олімпійські ігри. Практично відправляємося там основним складом. На жаль, є невеликі у нас пошкодження у Станіслава Гунченка, Артема Хамула, Артема Лисюка, які, ну, будуть пропускати цей старт. Але ще до кінця року у нас ще буде Grand Slam в Баку, це 3-5 листопада, та турнір Grand Slam у Японії на початку грудня, та в кінці року, 20-22 грудня, це турнір серії Мастерс у Ізраїлі, де зможуть приймати участь перші 36 спортсменів кожної вагової категорії, де будуть даватися дуже високі олімпійські бали, практично такі, як на чемпіонаті світу. Тому робота йде, процес триває. Команда, скажімо так, знаходиться на ходу, і ще, скажімо так, рано казати про завершення року. В принципі, я кажу, що чемпіонат світу більше все ж таки позитивних вражень у тренерського штабу. Працюємо і, скажімо так, всі наші намагання. Старання будуть лише для того, щоб вдало виступити на Олімпійських іграх у Парижі. Дякую. Віталій Дуброва, головний тренер збірної України із дзюдо, був гостем нашої програми. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте в Збройні Сили України. Будемо завершувати. Але на фінал, як водиться, емоція. Якими сенсами ми наповнюємо наше життя? Залежить лише від нас. Наприклад, поїздка в ліфті. Що може бути буденніше? Не скажіть. Режисер Михайло Іллєнко. Ліфт. Я не їду. Я не їду. Ні, я не їду. Вернемось поля, земля кохана жде на нас. Ні, я не їду. На крилах ми через Дуна. Я не... Я не їду. Я не їду. Христос воскрес? Воістину воскрес. Христос воскрес?
воістину воскрес. Христос воскрес. Воістину воскрес. Я перемогла. Отже, як бачимо, завжди є сенс комусь сказати «я не їду» з тим, щоб дочекатись того чи тієї, з ким варто їхати. Насправді варто. Тож майте сміливість казати «ні», читайте сайт «Укрінформу» і живіть наповну. З вами був Анатолій Сірик та команда «Насправді».